Закарпатські байкери закрили мотосезон 2016. Традиційний мотопікнік зібрав любителів їзди на залізних конях не тільки із області, а й гостей із інших країн. Здається, це вже п'ятий сезон. П'ятий сезон закриття сезону. Крім того, звичайно, це не тільки це в кінці осені, в кінці сезону, коли вже стає холодно. Ми вже, як я вже казав, закриваємо мотоцикли в гаражах і готуємо до наступного сезону. Ми спілкуємось, ми ділимося враженнями зі те, що ми проїздили за цей сезон, хто де був, як був, скільки проїхав і тому подібне. Іван із Іршавщини вже п'ятий рік поспіль відвідує свято закриття сезону. Каже, це чудова нагода поспілкуватися із однодумцями, дізнатися, хто як провів рік. Це є свого роду хобі, а так я працюю в державній службі порятунку і це теж, як кажуть, робота за покликом серця. А у вільний час, в неділю, люблю таку погоду, як зараз осінь, провестися на мотоциклі старенькому, який в мене з 58 року, і я в захваті. Спілкуємося з різними друзями, долучаємося до об'єднання ретроспектива. Захід є насичений, цікавий, і я думаю, всі охочі тут присутні в захваті. Мотоциклісти не тільки ділилися спогадами про пригоди, що траплялися з ними під час їзди, а й проводили під час заходу спортивні та технічні конкурси. Змагалися у варінні Богрича. Окрім того, на святкуванні розгорнулася і виставка ретро-мотоциклів. Радісна атмосфера, яку влаштували мотоциклісти, зібрала чимало гостей на святі. Життя можна поділити на дві частини. Вірніше, проживаємо якби два життя. Перше життя – це коли ми просто живемо, а друга частина життя – це коли ми починаємо розуміти, що життя дається тільки один раз. І мені здається, що ці люди, які тут зібралися, вони належать до другої частини життя. Дружелюбність, взаємопорозуміння, підтримка – це все дуже на високому рівні, дуже серйозно. Я думаю, якщо б побільше таких людей, якщо б наш президент був байкером, у нас би було все дуже добре в країні.